ізраїльський сценарій, чи є альтернатива членства у НАТО для безпеки України? Три збили, одна долетіла. Від російської ракети загинули троє одеситів. Та заступники із відновлення, навіщо Прийова, нові посади. Головні новини 14 червня, замить в ефірі 33-го телеканалу. У студії Сніжана Мазур. Троє загиблих та 13 поранених – це наслідки нічної атаки окупантів на Одесу. Ворог спрямував на місто 4 калібри з акваторії Чорного моря. Три з них знищила протиповітряна оборона. Одна з ракет влучила у складське приміщення торговельної мережі. Деталі у далі Курнос. Вибух, спалах, звук. За мить ракета руйнує будівлі і забирає життя. Вночі окупанти випустили по Одесі 4 калібри. Три з них вдалося збити силам ППО. Та, на жаль, одна влучила у складське приміщення торговельної мережі. Внаслідок повітряного бою просто серед місця нашого міста відбулася дуже потужна вибухова хвиля, яка пошкодила багатоповерхівку, бізнес-центр, навчальний заклад, крамниці навколо, заклади харчування і дуже багато різних об'єктів, багато битого скла. Ударна хвиля зачепила не лише скло й бетон. Шестеро містян отримало осколкові поранення. Місцеві досі оговтуються від шоку. Стекла дрожали, і такий рух, карі воняло в квартирі, вікна позакривалися. І все це зарево таке оранжевого цвіту. Страшно, страшно було вдати. Я на 13-му етажі, поки я спущусь, ну реально, Пані Лілія – двірниця одного з постраждалих будинків. Разом із напарницею прибирає розбите скло. Ще одну колегу поранило уночі. Не консьєрже. Ми тільки вирішили. А та наша тменщиця, її внук увез домой. Ну, вона вся, тільки ноги поранені і в шоковому стані, звісно. Ракетний удар забрав життя трьох людей – співробітників складу. Ще семеро поранені. Швидше за все, сьогодні в Одесі буде оголошено день жалоб. Або сьогодні, або завтра. І це буде правильно. Як правильно і те, щоб ми кожного дня без оголошення, без нагадування, хоча б хвилиною мовчання, шанували тих, хто віддає або віддав своє життя. Дарія Курнос, Давид Авашин. Новини 33 канал. Обороняються та атакують мирне населення. За даними Генштабу, на Запорізькому напрямку ворог намагається втримати раніше зайняті рубежі. Аби хоч якось зупинити наступальні дії наших бійців, окупанти тероризують цивільних. За останню добу область обстріляли 122 рази. Окрім того, рашисти почали мародерити. Так і селище Очереватове помітили рух росіян у бік Токмака. На автомобільних колонах побутова техніка, меблі та інше майно місцевих. А у Бердянську російські вояки наповнюють судна українським зерном. В Запорізькій області російські окупанти продовжують грабувати місцеве населення, використовуючи для вивозу награбованого майна військовий вантажний транспорт. Так, селище Очеретувате у напрямку міста Токмак зафіксовано рух російських автомобільних колон з награбованою побутовою технікою, меблями та іншим майном місцевих жителів. У той же час на причалах морського порту міста Бердянськ відбувається наповнення суховантажних суден викраденими в українських фермерів зерновими культурами. В подальшому окупанти планують вивезти зерно на територію РФ. Авіація Сил оборони за добу завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу противника та 4 по зенітно-ракетних комплексах противника. Також нашими захисниками було знищено 2 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня «Орлан-10», підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили пункт управління, 8 районів зосередження ворожого особового складу, озброєння та військової техніки, 3 склади боєприпасів, зенітно-ракетний комплекс, 7 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, 2 засоби протиповітряної оборони та станцію радіоелектронної боротьби противника.
Виловлюють загублених росіян на деокупованих територіях Донеччини, проводять фільтраційні заходи. ЗСУ вимітають нечисть із сіл. Там і досі блукають поодинокі окупанти, які не встигли втекти із своїми із нещодавно звільнених 4 населених пунктів. Звідти, до слова, евакуювали 30 цивільних осіб. Їм надають першочергову допомогу, зокрема продуктові набори і психологічну підтримку. Тих, хто лишається від Російської Федерації, їх такі останки Збройних сил, можна так сказати, тому що деякі з них вирішили переховуватись на території вказаних населених пунктах. Тобто зараз алгоритм дій, це вперше іде перед тим, як будуть проведені вже органами влади, тобто військовою адміністрацією і правоохоронними органами, стабілізаційні заходи. На перед стабілізаційними заходами іде зачистка цієї території, потім принаймні розмінування найбільших прохідних шляхів, і далі вже будуть тривати стабілізаційні заходи. Альтернатива членства в НАТО. США хочуть запропонувати Україні ізраїльську модель співпраці замість повноцінного вступу до Альянсу. Про це повідомили в «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на власні джерела. Йдеться про 10-річні зобов'язання у сфері безпеки, однак у Білому домі розуміють, Київ може на це не пристати. Про посилення військової підтримки говорили під час двосторонньої зустрічі Джо Байден та Єнс Столтенберг. Останній висловив сподівання, що на саміті у Вільнюсі союзники збільшать допомогу Україні, адже це в інтересах усіх країн оборонного блоку. Жорстоке вторгнення Росії в Україну було не лише нападом на Україну, а й на наші головні цінності та на вільних людей усюди. І тому президент Путін не виграє цю війну. Якщо б це сталося, це було б трагедією не лише для українців, а зробило би світ небезпечнішим і надіслало би сигнали авторитарним лідерам в усьому світові, а також Китаю, що коли вони використовують військову силу, вони отримують те, що хочуть, і тоді б ми стали більш вразливими. Тому підтримка України є в інтересах нашої безпеки. І коли ми зустрінемося з усіма лідерами НАТО на саміті у Вільнюсі наступного місяця, ми погодимо нашу підтримку Україні і будемо далі зміцнювати наше стримування та оборону. Чим ближче до саміту у Вільнюсі, тим більше з'являється альтернатив членств у НАТО. Частина політиків, як вужі на пательні, викручуються, аби ані так не сказати, ані ні. Учора депутати Європейського парламенту закликали союзників Альянсі нарешті визначитися, надати Україні чітку перспективу членства під час саміту у Вільнюсі у липні і таким чином виправити свої помилки, те, що європейці десятиліттями тримали Україну у сірій зоні європейської безпеки, бо чітко перспективи на вступ до ЄС або НАТО призвело до війни. Через це Путін повірив у слабість організації та й у свою здатність захопити Україну, сказав естонський депутат Андрюс Кубілюс. Чи всі у північно-атлантичному блоці готові виправляти свої помилки, чи бодай визнати їх, обговоримо із політологом Тарасом Загороднім. Вітаю вас, пане Тарасе. Доброго дня. Ну, розпочнемо із заяви самого естонського депутата. Чи взагалі от очевидно для інших європейців те, що от зазначив і він? Ну, вочевидь, можна вже зараз бачити, що в Альянсі є блок країн, який категорично за вступ України в НАТО. Це в першу чергу країни Східної Європи, які розуміють, що особливо це стосується країн Балтії, які розуміють, що в принципі, якщо що, то захищати їх в тому числі мало кому вдасться. Єдине у них надія – це в дійсності близькі до них географічно Польща та Україна. Тому що Німеччини вони не особливо довіряють, навіть на початку широкомасштабного вторгнення в країнах Балтії було таке питання, а чи буде захищати нас НАТО на випадок, якщо Росія на них нападе. Тому що п'ята стаття статуту НАТО, вона ж написана в дійсності достатньо розмита. Дивіться, і не всі її просто читали. Там написано, так, напад на одну країну НАТО є нападом на всіх, і кожна країна сама визначає, що вона буде робити для захисту іншої країни, кома, в тому числі військову. Тобто це означає, що існує якісь інші моменти, ну як, не пам'ятаєте, як Німеччина просто
розлютила українців на початку широкомасштабного вторгнення, коли заявили, що передасть 5000 шоломів. Ну, тобто це, якщо виходити з 5 статті НАТО, це, в принципі, допомога. Але чи допоможе це в дійсності? Тому в дійсності Східна Європа за. Що стосується Старої Європи та Сполучених Штатів Америки, вони поки що обережно до цього ставляться. Чому? Тому що, особливо це Сполучені Штати стосується, вони побоюються, що будь-який зараз сигнал про те, що Україна стає частиною НАТО, може дати можливість опонентам всередині країни, яка буде підтримувати Російську Федерацію, заявляти, що НАТО та Сполучені Штати Америки вже мають прямі зіткнення з російськими військами ядерною державою. Тобто це буде використовуватись в тому числі проти Сполучених Штатів Америки. Тому я не очікую на цьому саміті, що щось буде таке, знаєте, доленосно сказане. Воно, якщо скажуть, ну добре, не скажуть, ну краще, знаєте, нам не папери зараз потрібні і обіцянки коли-небудь вступити в НАТО. Україні зараз потрібно багато зброї для того, щоб звільняти наші території. І тому ми повинні розуміти одне, що вступ в НАТО, він неможливий буде без звільнення всієї території української держави станом на 91-й рік. Це є прямим правовим наслідком з 5-ї статті статуту НАТО. Тобто якщо оголошується якраз територія, яка є члени країни НАТО, що вона вступила в НАТО, значить чітко повинні бути кордони, на які розповсюджується ця безпекова історія, так? І чітко визначена і в тому числі, і без будь-яких двозначностей. Ну як, наприклад, в Грузії. От теоретично, якщо Грузію приймають в НАТО, або суто теоретично Україну сьогодні приймають в НАТО, то питання, а от або Грузію, давайте Грузію візьмемо, якщо Грузію приймають в НАТО, от російські війська на території Абхазії чи Осетії, це вже початок війни з Росією, чи не початок війни з Росією? Суто теоретично можна допустити, якщо приймають тільки ту частину Грузії, яка зараз під контролем, і говориться, що НАТО не розповсюджується на цій території, а де гарантії, що Росія, вони там, наприклад, пересувають кордон, так, той самий Абхазії чи Осетії, а скаже, а те вже не розповсюджується, так? Тобто тут ще, чи є бажання Росії дотримуватись цих от таких от двозначних формулювань. І тому ми повинні розуміти, що в дійсності будуть зараз багато запропонованих речей щодо Ізраїлю, схему Ізраїлю добре, що починають говорити, але 10 років мені не подобається, вона повинна бути безстрокова. Якщо зброю, як Ізраїлю, там допомога 3-10 мільярдів щорічно, це добре, але це як додаток до вступу України до НАТО, або прямих гарантій, або прямих гарантій безпеки, які надавалися, наприклад, Фінляндії та Швеції, або американська база на території України. Як це, наприклад, зараз відбувається в Німеччині. Там 45-го року знаходиться база Трамштайн, про яку часто згадують. Чому там проводяться всі ці саміти? Це ж американська база на території Німеччини. Або як в Південній Кореї, там теж є американці, або як в Японії вони знаходяться. Це найкраща гарантія безпеки нашої держави. Всі інші такі сурогатні варіанти, вони нам не підходять. Ну, ви вже от зазначили про цю альтернативу на десятиріччя, але чи взагалі Україна може це розглядати хоча б як варіант? Ну, дивіться, у нас же питання ядерної безпеки. Тобто, чи буде застосована ядерна зброя проти України? Це ж головне питання. Нам це потрібно вирішувати. І, звичайно, якісь системи взаємодопомоги, які конкретно прописані. Якщо нападає на Росію, то Франція, Німеччина робить таке-таке. Сполучені Штати роблять таке-таке. Тобто не так, як Будапештський меморандум, коли, знаєте, воно щось там написано, а потім всі говорять, що мене не те мали на увазі. Тобто конкретні повинні зобов'язання. От в НАТО, там конкретні зобов'язання є, які пов'язані в першу чергу з допомогою Сполучених Штатів Америки.
Тому, але ми повинні розуміти, що Україна де-факто і так є вже частиною Альянсу. Тобто зараз і армія у нас перебудовується на натівські стандарти, взаємодія з розвідками, з військовими машинами, переоснащення української армії, взаємодія зі всіма західними арміями. Тобто Україна де-факто і так вже є в НАТО. Залишається питання вирішення того, як буде забезпечена недоторканність наших кордонів. В принципі, тут все рівно ключове слово за Сполученими Штатами Америки. Якщо американці скажуть, так, Україна повинна бути в НАТО разом з британцями, то французи і німці, ну, скріплячи свої серцем і всім, що у них там є, будуть змушені з цим погодитись. Тому що, в принципі, Франції та Німеччині вигідна участь України в НАТО. Тому що Україна буде посилювати блок НАТО, і це збільшує кількість буферних країн між Росією та той самою Німеччиною. Ну і головне, за це треба менше платити, наприклад, якщо Україна вступає в ЄС. Це теж не дуже важливо, тому що Україна за рахунок власного оборонного бюджету, власної промисловості буде в тому числі підтримувати безпеку і на європейському континенті, що дуже теж цікаво. І тому тут головне питання, коли буде ухвалене рішення Сполучених Штатів Америки. Я, на мій погляд, поки що Сполучені Штати Америки будуть уникати цієї теми. Знову тут зради немає ніякої. Як я вам сказав, вони не хочуть, от Байден не хоче давати зброю своїм конкурентам на виборах, щоб вони всі ходили і говорили, що американці ось-ось вже на межі Третьої світової війни, тому що Байден втягнув їх у війну в країні. Ну, як трампісти говорять, втягують війну в країні, яка нам, в принципі, там байдуже за великим рахунком. Так? Тому ми повинні це розуміти і розуміти, що зараз все залежить тільки від української армії та українського народу. Ось і нашого ВПК, я скрізь про це говорю, нація повинна сформувати запит українського уряду, в першу чергу, щоб він розвивав власну промисловість. Чим більше у нас буде власної зброї, чим менше ми будемо залежати в безпековому вимірі від, в тому числі, західних озброєнь, тим більше у нас буде власної зброї для того, щоб атакувати Росію на її території, тому що без перенесення війни на територію Російської Федерації ця війна може затягнутися на досить довго. Дуже дякую вам, пане Тарасе, що доєдналися до нашого ефіру. Я нагадаю, ми спілкувалися з Тарасом Загороднім, політологом. 10 років з конфіскацією майна ВАКС виніс вирок колишньому судді Дніпровського райсуду Києва Миколі Чаусу. 2016 року його викрали на хабарі в 150 тисяч доларів. Гроші він заховав у 3-літрову банку та закопав у городі. Коли схованку знайшли, то сам Чаус здимів. 5 років він був у міжнародному розшуку, ховався аж до літа 2021-го, тоді лише у Спідньому сам з'явився в сільраді на Вінниччині. Чаус Микола Олексійович, 13 грудня 66-го року народження. Визнати винуватим у вчиненні злочину, передбачено частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді 10 років позбавлення волі і позбавлення права обіймати посаду судді, судді Конституційного суду України, голови, заступника голови, члена, інспектора Вищої ради правосуддя, посадової особи секретаріату Вищої ради правосуддя, голови, заступника голови, члена інспектора Вищої апеляційної комісії суддів України, посадової особи секретаріату цієї комісії, посадової особи Державної судової адміністрації України, присяжну на строк 3 роки та з конфіскацією всього належного йому на праві власності майна. Займатимуться конкретним напрямком. Уряд оголосив про створення у 8 міністерствах та 12 регіонах нових посад. Заступників голів з питань відновлення у їхніх повноваженнях буде розробка проєктів, спрямованих на відбудову галузі або ж конкретної області країни. Ці обов'язки покладуть або на уже наявних працівників, або братимуть в штат нову людину. Тему продовжить моя колега. Функціонал, відбудова. Кабмін створив нові посади заступників начальників ОВА з питань відновлення. Їх ведуть у штат 12 обласних військових адміністрацій у регіонах, які найбільше страждають від російської агресії і обстрілів. В уряді створено
посаду віце-прем'єр-міністра з питань відновлення, утворено відповідне міністерство та державне агентство. У бюджеті сформували спеціальний фонд подолання наслідків агресії. Розуміємо, що програма відновлення є пріоритетом для держави і для всіх нас. Що стосується міністерств, то нові посади з'являться, зокрема, у Міненерго, Мінцифри, Мінсоцполітики та у низці інших відомств. Наприклад, МОЗ відповідатиме за зруйновані медичні заклади. Доволі суперечливий функціонал у цьому напрямку в Міноборони. Наявність такої посади дасть змогу якісно підійти до планування проєктів і програм відбудови, а також формує додаткову відповідальність, прозорість і підзвітність для відбудови України. Очікують, що нових людей брати не доведеться. Додаткові обов'язки покладуть на чинних заступників. Однак, якщо бюджет дозволятиме, штат розширять. Як мінімум визначити серед діючих заступників голів обласних адміністрацій або відповідних міністрів відповідального заступника, який буде займатися власне питаннями відновлення. А в разі потреби чи наявності відповідних фінансових коштів запровадити додаткову посаду, яка людина, яка обійме цю посаду, вона, власне, буде займатися реалізацією з питань відновлення. Ідея належить Міністерству з питань відновлення. Воно контролюватиме роботу своїх позаштатників. А що відомо про їхні обов'язки? Майже нічого. Лише те, що вони займатимуться розробкою проєктів з відновлення регіонів. Що саме вони будуть робити, які обов'язки будуть виконувати, чи не буде це раптом дублювати діяльність інших виконавчих органів, поки сказати не можемо, тому що цього у даному тексті немає. Але ми сподіваємося, що найближчим часом зможемо це побачити, тому що це правда дуже важливе питання. Чи будуть ці люди дійсно відповідальні за якісь питання відновлення? Чи не будуть вони дублювати чиїсь обов'язки? І загалом, чи будуть вони ефективні? В Русі чесно зазначили, вони теж відслідковуватимуть роботу цих заступників та відповідального органу. Бо ж, зазначає Вікторія Олійник, усі повноваження лише в одного міністерства мають великі ризики. Так як це дуже складне багаторівневе питання, і так як це буде величезна кількість грошей, то було б чудово, аби за цим відновленням слідкувало не лише одне міністерство і призначені цим міністерством люди, а щоб це були і інші органи, тому що ми розуміємо, що там буде багато ризиків, однозначно. Юлія Васильєва, Давід Авершин, новини, 33 канал. На ЗАЕС не доїхав. Гендиректор МАГАТЕ переніс відвідини окупованої росіянами атомки. Натомість зустрівся із президентом Зеленським. Представив йому програму допомоги Україні для подолання наслідків підриву Каховської дамби. Які кроки Гросі запропонував Києву за мить? Прибув до столиці, президент Володимир Зеленський зустрів гендиректора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі. Я високо ціную, що ви дуже швидко реагуєте на ті чи інші виклики вашої особистості МАГАТЕ. І дякую за те, що сьогодні є присутність на Запорізькій атомній станції. Хоча, безумовно, ми розуміємо, що дуже високі ризики через те, що повністю контролювати таку велику станцію мінімальним складом місії на території Запорізької атомної станції майже неможливо, але тим не менш ми вдячні за ті кроки, які ви виробили. А той у свою чергу озвучив кроки, необхідні для мінімізації ризиків на Запорізькій АЕС. Я представив президенту Зеленському програму допомоги Україні на основі ядерних технологій у сферах здоров'я людей, безпеки харчових продуктів і питної води, здоров'я тварин, управління ґрунтами та водними ресурсами, а також в оцінці стану критичної інфраструктури після повені. Ми маємо зруйнування дамби, рівень води річки і резервуару знижується достатньо стабільно, і є ліміт, після якого ми не зможемо накачувати воду до цих резервуарів і каналів, що означатиме, що ми будемо залишені з водою, яку ми матимемо всередині. Саму ж зустріч назвав своєчасною, бо далі планував візит на Запорізьку атомну електростанцію, де мав би оцінити ситуацію після катастрофічного знищення дамби. Та нині ж поїздку відклав, причин не називає, однією із них може бути український контрнаступ. Зовсім близько від заводу йдуть активні бойові дії. Тому ми хвилюємося, що там можуть бути, я маю на увазі, очевидно, математично можливості попадання. У нас були такі, без будь-якого контрнаступу. Тому тепер, коли у нас є всі ці бої в цьому районі, це може статися. Сніжана Мазур, Давід Авершин, новини, 33-й телеканал.
Збудники інфекції потрапили у водойми. В Одеському регіоні Чорного моря виявили випадки сальмонельозу та кишкової палички. Наразі владці планують провести перевірки ринків поблизу узбережжя, зокрема в Ізмаїльському, Білгород-Дністровському та Одеському районах. Департамент охорони здоров'я тісно співпрацює з Одеським обласним центром контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Постійно контролює та моніторить ситуацію. Хочу вас всіх заспокоїти. На сьогоднішній день ситуація повністю контрольована та прогнозована. Що стосується медичної допомоги пацієнтам у разі погіршення такої ситуації, то в Одеській області визначено 12 закладів, які законтрактовані з Національною службою здоров'я України. А от випадків холери в Україні не виявили. Про це заявив головний державний санітарний лікар країни Ігор Кузін. Це підтверджують результати понад 1000 досліджень, котрі провели починаючи з 6 червня, тобто дати підриву Каховської дамби. Проби відбирають з поверхневих вод усього узбережжя на території Одеської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької та Дніпропетровської областей. Воду з колодязів не раніше підтоплених територій споживати не можна, як і виловну рибу. Чим загрожує така їжа, розпитаємо Ларису Яруш, лікарку-інфекціоніста КП «Хмельницька інфекційна лікарня». Вітаю, пані Ларисо. Пані Ларисо, ви мене чуєте? Пані Ларисо, ви мене вже чуєте? Перепрошую за технічні незручності. Рятували у 9-х. На першому поверсі Кам'янець-Подільської багатоповерхівки загорілася квартира. Вогонь розкинувся на одну кімнату. Площа загорання – 30 квартирних метрів. Всередині приміщення перебував 72-річний чоловік. Його врятували із небезпеки і передали медикам. За його життя і досі борються медики. Також у пастці опинилися і сусіди постраждалого. Їх евакуювали на вулицю. Їхньому здоров'ю наразі нічого не загрожує. Затримали прихильника Путіна. У Хмельницькому викрали чоловіка, який виправдовував російську збройну агресію і поширював заклики до поділу нашої держави. Зловмисником виявився громадянин Білорусі, колишній військовий, який вже 10 років проживає в Україні. Як зазначили у місцевому управлінні СБУ, чолов'яга підтримував дії РФ і поширював антиукраїнські наративи у соцмережі ВКонтакті. Наразі фігуранту вже повідомили про підозру. Фігурант висловлював сподівання на швидку перемогу армії агресора та усіляко звеличував окупантів. У своїх дописах він дискредитував українських захисників та військово-політичне керівництво держави, а також розпалював національну ворожнечу. Ініційовані у межах кримінального провадження експертизи засвідчили, що поширені ним матеріали містять публічні заклики до умисних дій з метою зміни меж території України, агітацію до агресивної війни та виправдовування збройної агресії РФ проти України, глорифікацію її учасників. За викритими фактами слідчі служби безпеки повідомили зловмиснику про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу України. Заходи з викриття та документування злочинної діяльності проводили співробітники управління Служби безпеки у Хмельницькій області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Далі ми продовжимо говорити з Ларисою Яруш, лікаркою-інфекціоністкою КП «Хмельницька інфекційна лікарня». Вітаю вас, пані Ларисо. Добрий день. Ну, Каховська ГЕС від нас далеко знаходиться, але все ж таки рибу можуть привезти. Як от зрозуміти, що її не можна споживати і, можливо, краще взагалі утриматися поки від такої продукції? Ну, в ідеалі було б взагалі утриматись в цьому році, це як мінімум, від вживання риби. Тому що ми не знаємо, по-перше, звідки вона може бути привезена, з яких водойм вона виловлена, і від цього в першу чергу може залежати навіть наше життя, якщо споживати таку рибу. Ці збудники зазвичай активні влітку. От як найкраще відмовитися від яких продуктів у спеку? Ну, у спеку відмовитись від продуктів, які в першу чергу дуже швидко псуються. Ну, от в основному це м'ясні, рибні продукти і молочні продукти. На даний час не зафіксовано
зафіксовано, к щастю, захворювання масових кишковими інфекціями. Тому треба бути дуже настороженими, бо літо таки починається. І від того, що ми будемо вживати, на дальнішому залежить наше здоров'я. Тому по мірі можливості я раджу на сьогоднішній день як можна менше вживати їжу животного походження, більше наполягати на їжу рослинного походження і ту намагатися вживати їжу, яка підлягає термічної обробці. Бо це, опять же таки, залог того, що ми можемо провести літо не на лікарняному ліжку, а в себе вдома. А як зрозуміти, що потрібно вже звертатися до лікаря? Які є перші симптоми? Ну, перші симптоми характерні для кишкової інфекції – це підйом температури до високих цифр, це може бути 37,5 і вище, нудота, яка може продовжуватися блювотою, діарея, ну і виражене зневоднення. Я раджу в таких випадках не займатися самолікуванням, а одразу ж звертатися до лікаря. В першу чергу спочатку до сімейного. Якщо поради сімейного лікаря чи призначена терапія не зовсім зможуть допомогти хворому, то, звісно, одразу бажано звернутися до інфекціоніста. За словами Кузіна, холери не виявили, але все ж таки, якщо таке станеться, то який от характерний перебіг цієї хвороби? Ну, холера – це в першу чергу інфекційне кишкове захворювання. На даний час так не підтверджується те, що в водоймах, там, де сталася катастрофа, знайдені вібріони холери, але літо тільки починається, і про це не стоїть забувати, тому що, на жаль, всі ті проблеми, які почались на сході і на півдні нашої країни, вони можуть дійти і сюди, в ці відносно спокійні регіони країни. Холера – це, я ще раз наголошую, кишкове захворювання, вона починається як звичайна кишкова інфекція, тому треба бути дуже насторожі, так як симптоми холери розпочинаються дуже швидко, клініка наростає дуже швидко, і основним загрозливим станом при цьому захворюванні є зневоднення, яке точно так же наступає дуже швидко і дуже небезпечно для людей похилого віку, а також маленьких дітей. А як лікується загалом хвороба? Загалом хвороба, якщо не приведе Господь, це холера, вона лікується строго в стаціонарі. Йде в першу чергу наводнення організму в вигляді інфузійної терапії і плюс оральної регідратації. Ну і з послідуючим посиндромної терапії додаванням інших ліків. Дуже дякую вам, пані Ларисо, що доєдналися до нашого ефіру. Я нагадаю, ми спілкувалися з Ларисою Яруш, лікаркою-інфекціоністкою КП «Хмельницька інфекційна лікарня». Сервіс нового покоління Хмельницьке КП «Електротранс» оновлять тролейбусне депо та збудує мийку для рогатих. Проєкт дороговартісний, тільки виготовлення проєктно-кошторисної документації обійдеться у більш як 1,5 мільйона гривень. А у скільки стане уся обновка, дивіться за мить. Перший ремонт за 53 роки. КП «Електротранс» хоче оновити тролейбусне депо та мийку. Ми плануємо оновити і оглядові канави, і дах, здійснити отеплення, замінити контактну мережу в депо, замінити все, що стосується гардеробу, щоб людям було зручно і працювати саме тут, щоб воно було і тепло взимку, і щоб система вентиляції працювала. Створимо всі умови для людей і для нового транспорту. Навіть орієнтовної вартості поки що назвати не можу. Тільки проєктно-кошторисна документація на ремонт депо обійдеться приблизно у 1,2 мільйона гривень. Утричі менше заберуть папери на мийку. Підприємство вже замовило виготовлення проєкту. Такі дані у системі електронних закупівель «Прозоро». Після виготовлення
Буддержекспертизи, буде визначатися підрядник для проведення робіт. І сподіваємося, що до кінця поточного року безпосереднє виконання оновлення нашого мийного комплексу буде розпочато. У депо планують масштабні роботи – від капремонту приміщень до заміни роби працівників. Нині робочі зі шваброю та шлангом у руках змивають бруд із тролейбусів. Нову мийку ж планують зробити автоматичною. Повністю по заміні від електромережі, опалення, підлога, власне, сам комплекс мийки плануємо сучасний, безконтактний. Для покращення умов праці проведуть опалення і облаштують побутові приміщення. Гроші на роботи отримують у рамках співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку, Європейським Союзом. Ще 10% витрат покриє міський бюджет. З цього року ми підписали кредитну угоду з ЄБРР на 10,6 мільйона євро. 4 мільйона 450 тисяч євро – це грантові кошти, на які ми придбаємо понад 40 тролейбусів. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини. 33-й телеканал. Меморіал спогадів «Просто неба» на Хмельниччині у Шепетівці відкрили алею пам'яті загиблих героїв. На стендах вже розмістили 48 світлин борців за незалежність. Цю ідею ми обговорювали ще в минулому році, і ця ідея виникла така спільна думка, бачення. І в мене, як міського голови, в моїх заступників і в родин загиблих наших героїв, захисників, що в Шепетівці має бути, як і в будь-якому іншому місці, має бути місце пам'яті героїв, які з перших днів війни стали на захист країни і віддали найцінніше, що в них було, своє життя. Вона розташована в самому центрі Шепетівки, на вулиці Соборності, колишнього Островського, між приміщенням міської ради і приміщенням, в якому розташована районна державна адміністрація. У нас розміщені наші шепетівчани, які загинули. Також розміщений Микола Степанович Дзевульський, фото Микола Степановича Дзевульського. Це учасник Революції Гідності, герой Небесної Сотні. На Шепетівщині зафіксували отруєння бджіл. Минулого тижня до головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області надійшло повідомлення від пасічника села Пліщин, який повідомив про масову загибель комах. Після звернення на місце вирушила комісія. За їхніми словами, смерть медоносів виникла через пестициди, якими обробляли поля напередодні. До мене поступив сигнал в телефонному зв'язку, так як мій номер телефону є в пасічників. З села Пліщин пасічника, що йде масова загибель бджіл по всьому селі. Там нас зареєстровано 7 пасічників. Миттєво на протязі 15 хвилин керівником була створена група для швидкого реагування. На місці в нас там створена комісія по виявленим фактам отруєння бджіл. І був здійснений виїзд. Також був виїзд працівників поліції, тому що там накалялася обстановка щодо зйомки тракторів і техніки пасічника. Обробіток тривав був за день до того, і в одного пасічника, який вивіз свою пасіку близь поля, встановив, це самий найбільший пасічник, в нього біля 100 пасік виявили масову загибель бджіл. На місцях складалися протоколи, відбиралися пояснення, фіксувалися факти обробітку. І пізніше спеціалістами ветеринарної дільничної лікарні нашої Шепетівської було здійснено виїзд до пасічників. Так, дійсно, бджоли притруїлися, але масової загибелі тих бджіл, що в селі, не було. Це не перші випадки масової загибелі бджіл від рук аграріїв. Так, 2021-го на території Чабанівського Староконстянтинівського округу Староушинської селищної тергромади пасічники повідомляли про мор комах.
Це пов'язано із обробкою посівів пестицидами. Згідно із законодавством, фермери мають повідомляти пасічників про зрошення небезпечними речовинами полів за 3 дні до. Тоді медоносів можна зачинити у вуликах і вберегти від смерті, а екосистеми – від катастрофи. Яке місце у ній посідають бджоли, розпитаємо Юрія Резнікова, голову Хмельницького обласного осередку Українського товариства охорони. Вітаю, пане Юрію. Пане Юрію, я вас не чую, прошу вімкнути звук. Перепрошую за технічні незручності. Здати кров, врятувати людину. Громадські діячі спільно з Хмельницькою обласною станцією переливання крові влаштували колективний збір до Дня донор. Усіх охочих запросили долучитися, адже крапля крові збереже життя. Ми зазвичай намагаємося доєднувати людей до таких подібних акцій, бо це надважливо. Сьогодні так само ми доєдналися до цієї акції. Дуже багато було людей на станції переливання крові, дуже багато. І це тішить. Це тішить, тому що коли ти приходиш туди і бачиш таку кількість людей, ти розумієш, що люди розуміють важливість донації крові, і це тішить. Зазвичай, знаєте, як прийнято наразі думати, що донація крові, вона зазвичай іде тільки на допомогу ЗСУ. Так, це надважливо, але окрім ЗСУ, так само на станції переливання крові можна зазначити, що ми, наприклад, сьогодні ми свою кров здавали для медичних закладів, які допомагають дітям, онкохворим чи з якимись іншими важкими хворобами, тобто окрім допомоги армії, що надважливо в нинішні часи, варто не забувати про те, що є і інші категорії людей, які так само потребують цієї важливої краплини крові. Продовжимо розмову з Юрієм Резніковим, головою Хмельницького обласного осередку Українського товариства охорони природи. Вітаю ще раз вас, пане Юрію. Вітаю. Ну, давайте розпочнемо із того, яке взагалі місце посідають в екосистемі бджоли. Ну, це вже, напевне, кожен школяр знає, що в екосистемі бджоли дуже важливо. Та в екосистемі, в принципі, все важливе. Тому що від маленької комахи до найбільшої тварини, то є екологічний ланцюжок, який залежить одно від іншого. І бджоли, вони несуть таку роль, яку як запилення, піднесення врожайності. А ми знаємо, кому, а наша Хмельниччина, Хмельницька область, то є аграрна територія. Якби не Хмельницька атомна електростанція, то взагалі чисто аграрна територія. І для нас бджоли складають дуже-дуже важливу річ. Скільки часу потрібно сім'ям бджіл, аби відродитися? Ну, тут мені важко сказати, я не відстежую саме бджіл. В нас є асоціація бджолярів Хмельницької області, які також піднімають проблему життєдіяльності бджіл. Вони дуже добре орієнтуються в тих всіх питаннях, але природа відновлюється не дуже швидко, тому що я якось в одному з ефірів говорив, що природа живе за своїм часом. Там час дещо уповільнений, і він дещо прогнозований і чіткий. От. Тобто знищити можна дуже швидко, відновити не так швидко, а деколи навіть неможливо. Чи шкодять загалом пестициди та інші речовини як іншим тваринам, так і людям? Ну, звісно. Звісно. Ми сьогодні говоримо про бджіл, тому що в кожній бджоли є господар, є якийсь хазяїн. Куди бджола або не прилетить, або прилетить, і вона вже мертва. А крім бджіл, є ще інші комахи, які користуються рослинами, також дають користь і рослинам. І вони також від хімічних речовин, від різного впливу, вони також гинуть, вимирають. І це негативно впливає на все навколишнє природне середовище. Знову ж таки, наголошую. Тому що існує таке поняття, як екологічний ланцюжок. Все залежить від найменших, і в тому числі від комах, до самого найбільшого на вершині цієї екологічної піраміди, так рахується, що знаходиться людина.
Які є правила, можливо, щодо обробки земель, враховуючи саме сільськогосподарські землі? Дуже є правила жорсткі, але є й політика. Я би сказав, аграрна політика. Сьогодні я би наголошував, що існує такий вид вирощування сільськогосподарської продукції, землеобробки, як органічне виробництво. Щодо того, які правила існують до застосування там пестицидів, інших речовин отруйних, там є серйозно. Навіть є закон, крім екологічного закону, є закон про бджільництво в Україні. Там і в кілометрах, і в метрах все чітко вказано. І коли треба і або ранком, або вечором вносити, коли вже бджоли не можуть літати. Ну, я також ще раз наголошую, ми говоримо сьогодні лише про бджіл, забуваючи, що крім бджоли є багато інших комах, які також хочуть жити і також хочуть нести користь не лише собі, а навколишньому середовищу. От. Також є вимоги, які саме застосовувати хімічні препарати, тому що сьогодні відкривається ринок, і сьогодні до нас може завозитись абсолютно, я не знаю, грізні, які вже не випробувані саме на нашій території, в наших кліматичних умовах, при нашій там вологості і таке все інше. Тому ці правила є закони, є правила, і їх дуже важливо дотримати. Дуже важливо, тому що вони, окрім всього, в кінцевому, скажімо, в цьому ланцюжку, вони таки потрапляють до людини через харчові продукти, через інші вироби. От. Но вони таки потрапляють до людини і також мають вплив і на людину. А чи були вам відомі от випадки, коли аграрії відповідали за те, що не дотримували вже вище згаданих правил? Не були. Кам'янецькі колеги, громадські діячі, якраз ті, які переймаються бджолами, якось одного разу, таки декілька років тому, здається, якимось чином щось добилися. Ну це все дуже дрібниця, тому що правильно стоїть питання. Яка відповідальність? Закон? Да. Закон передбачає, що має бути відповідальність за, до речі, не лише тих, хто застосовує пестициди, а навіть для тих, хто неправильно десь розташував ці вулики, бджолів. Так, до тих, хто застосовує пестициди, обов'язково має бути для них повідомлювати там не раніше, чим за 3 дні, здається, там. І обов'язково такі, значить, застосовувати препарати, які відлякують бджіл, а не приваблюють. Також, якщо є медоносні якісь райони, то там щось за 5 кілометрів, а є навіть такі, значить, відстані, що і за 7 кілометрів забороняється ближче вносити. Також до водотоків, там, до річок, там декілька кілометрів не можна застосовувати. Далі йде акцент на те, що бажано би не оприскувати, а в гранулах, бо гранули не так поїдають тут і комахи, і бджоли. Тобто багато різних. Але яка відповідальність? Все саме в тому. Є відповідальність чи немає? Я би сказав, немає. Сьогодні немає відповідальності, тому що ми знаємо, або корупція піднімається, або якісь дії неправильно, або взагалі бездіяльність. І вкупі це все дає то, що хто застосовує ті неправильно якісь речовини, в кінцевому сухому остатку якось уникає серйозної відповідальності. Бо якби відповідальність була більша, чим нанесена шкода, ніколи би той господар не вживав хімічних речовин там, де не потрібно, і не вчиняв інших дій, які би зашкодили як навколишньому природному середовищу, так і створили би загрозу для життю, здоров'я громадян. Якщо вже говорити про наслідки, то які є саме ознаки отруєння пестицидами чи іншими речовинами, якими вони обробляють? Ну, наслідки мені важко сказати, тому що це питання не навколишнього природного середовища, не організації, які займаються навколишнього природного середовища, а саме за вплив на організм людини, на людину займалася розпущена, на жаль, я до сих пір шкодую, що дуже потужна, дуже правильна організація, як санепідстанція. От, були одним розчерком пера ліквідовано, значить, і замість неї там постворювалися якісь інші організації, які
не можуть нормально до сих пір так війти в свій ритм життя, а саме оці організації саме відстежували, які наслідки має застосування того чи іншого препарата, як на науковому рівні, так і на інспекційному рівні. І також вони мали відповідні важелі притягнення до відповідальності тих чи інших осіб, які застосували в тому числі хімічні речовини. Дуже дякую вам, пане Юрію, що ви доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, ми спілкувалися з Юрієм Резніковим, головою Хмельницького обласного осередку Українського товариства охорони природи. Ну а такими були останні новини. Більше інформації ви завжди знайдете на наших сторінках в соціальних мережах. Обов'язково підписуйтесь на оновлення і до зустрічі уже завтра.